коридорах академії стоять студенти, чекають своєї реєстрації на участь в рекорді Гіннеса. Зараз ми стоїмо у черзі, щоб йти на рекорд. І нам роздалися такі квиточки для участі. Ми заходимо і кожного записують, реєструють. Також маємо такі браслети жовтого кольору, тобто це означає, що гуманітарний факультет. 10 жовтня в Острозькій академії встановлювали другий світовий рекорд у номінації «Найбільша лекція з археології». Захід приурочений 25-річниці Острозької академії з дня її відродження. Сьогоднішня лекція чому присвячена історії археології середньовіччя нашої Острозщини, тому що вона невідома. Мало того, в нас взагалі на Рівненщині є тільки троє людей, які є справжні археологи, які знають археологію. І нам на сьогоднішню лекцію необхідно було розшукати в Рівному фундаментального, феноменального знавця галузі археології Богдана Прищепу, який сьогодні буде читати і виголошувати цю лекцію, яка присвячена саме історії Острозщини. Організатори розповідають, підготовка рекорду тривала близько півроку. Учасниками стали 305 студентів академії. Ми посилали заявку, чи можна нам взяти участь в такій спробі. Ще минулої осені ми чекали до кінця літа, чи в нас є згода від книги рекордів Гіннеса, щоб ми його встановлювали. Після того, як ми отримали від них згоду, ми вже почали готувати усі ці тести, які сьогодні писали наші студенти. Ми підготували презентацію, ми розмовляли з лекторами, ми проводили інструктаж для наших стюардів та свідків. 3, 2, 1, почали! Вітаю всіх присутніх! Тема нашої лекції сьогоднішньої – середньовічний Острог, відкритий археологами. Цілу годину лектор Богдан Прищепа розповідав про середньовічний Острог, відкритий археологами. Дослідження проводили близько 10 років. В літописі Острог згадується в 1100 році. І все. І після цього він не згадується до 14 століття. Наші розкопки показали, що початок Острога – це поселення 8-9 століття. Тобто його історія починається набагато раніше, ніж з слов'янського поселення. Ваш новий корпус, він збудований в центрі історичного Острога, поряд із Ринковою площею. І коли він будувався, ми весь час проводили там археологічні роботи. Попередню найдовшу археологічну лекцію вдалося прочитати префектурі Аоморі, що в Японії. Лекція в Острозькій академії націлена перевершити його показники. Дуже було цікаво, дуже було насичено, інформативно. Тобто я більше взагалі дізналася завдяки цим археологічним розкопкам про історію Острога. Ну, я такого ще ніде не чула. І дійсно ця лекція вона заслуговує на цей рекорд Гіннеса. Увесь процес підготовки рекорду та спробу його встановлення безперервно транслювали в онлайн-режимі. Тому переглянути унікальну для України подію може кожен охочий на офіційному сайті Острозької академії та ютуб-каналі. Анастасія Фещук, Артур Краснопір. Новини Острозької академії.